Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеоогляду буде світильник від виробника TK Lighting. Це одинарний підвіс. Також в колекції пропонуються моделі з трьома плафонами та на 6. І є бра з одним плафоном. У всіх моделей плафони однакові. Це діаметр 17 см. Він з металу, матова поверхня, це порошкова фарба, гільза на патроні кольору латунь. Патрон є 27, термістикий пластмас, максимальна допустима потужність лампи 60 Вт. Купується лампа окремо. Я встановив LED-лампу. Вибрав я її в матовій колбі. Вона в формі кулі, тобто повторює форму плафону. Так вона виглядає вімкненою. Плафон, до речі, жорстко не закріплений, ми його можемо повертати, в залежності від того, як ми його виставляємо. Розсіюється світло тільки в дві сторони, тому якщо ми його повертаємо, ми тим самим змінюємо боки, в які світло розсіюється. Максимальна висота 105 см. Мінімальною вона може бути 30, тобто ось так. Кріпиться він за допомогою монтажної планки, діаметр стильової чаші 98 мм. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.